Відучора у селищі Івано-Франкове мобільна бригада лікарів приймає пацієнтів у медичному наметі. Медики зі Львівського шпиталю Шептицького. Вони надають допомогу завдяки співпраці з ООН. Місцеві жителі та переселенці можуть зробити обстеження та отримати консультацію невролога, кардіолога, терапевта. Тут людина може пройти ЕКГ обстеження, ультразвукову діагностику, поспілкуватися з психотерапевтом, при потребі звернутися до лікаря швидкої допомоги. Як правило, найбільше звертаються старші люди, люди літнього віку, це пенсіонери, які дійсно не мають можливості на якісь певні кошти, там на можливості на медичні допомоги. Також у медичному наметі надають і психологічну допомогу. Особливо це актуально для тих людей, котрі виїхали із зон бойових дій, зауважує психологиня Галина Мартиник. Найбільш часто зустрічається з депресивними станами або тривожно-депресивними розладами. Дуже часто поширений так само генералізований тривожний розлад. Це майже взагалі в кожної другої. Так само безсоння. Усі послуги медики надають безкоштовно. На огляд до лікарів пацієнти займають живу чергу. Що перевірили? Тиск, УЗД, дали консультації спеціалісти. Що саме можна приймати, чого остерігатись. Мене безпокоїла моя хвороба, в мене суглоби всі болять. А УЗД я зробила просто, я давно його не робила і зробила заодно. А тепер піду до сімейного лікаря і полікую. Такі консультації наразі тривають в Івано-Франківській та Мостиській громадах. Наступним буде Яворів. А згодом мобільні бригади медиків поїдуть і до інших населених пунктів області. Ольга Іващук, Олексій Шилковий, Суспільне новини, Львівщина.